У Києві пройшла церемонія нагородження артистів від музичної премії Megogo Music Awards. Як пройшла церемонія і хто отримав нагороди? Подробиці далі. Після цієї новини я ще не придумала виїжджати з Києва. Я ніколи ні про що не шкодую. Я думаю, що якщо б брали на мене, ця нагорода себе дискредитувала. На сцені ви не побачите артистів глиб українського шоу-бізнесу. Адже премія розрахована на новачків, щоб дати їм гарний старт. Однак, аби не було образ, організатори придумали спеціальну номінацію, куди можуть потрапити абсолютно всі. Називається «Музика вільної країни». Ми зробили так, щоб не було у цих образ, чому мене не додали. Там, до речі, крім нових імен, там є і дуже знані відомі артисти, наприклад, Тіна Кароль чи «Танок на Майдані Конго». Артисткою року стала фольклорна співачка Юля Юріна, екс-учасниця гурту «Юко». Артистка року Юля Юріна! Юля, вітаю вас! Вітаю вас з перемогою. Чи очікували ви взагалі? Вітаю, дякую. Так, очікувала. Я думаю, що якщо б обрали не мене, ця нагорода себе дискредитувала. До речі, Юля частенько буває радикальною у своїх висловах. Одного разу в інстаграмі критикувала Олю Полякову, Анну Трінчер, НК та інших зірок. Звинувачувала їх на рахунок того, що вони співають шароварщину. Чи писали вам ці артисти в особисті повідомлення? Так, писали. Леся Нікітюк написала... Не вплітай мене в... Юля Лущинська записала мені 6 голосових повідомлень. І там ще одні артистки дзвонили менеджерам і щось там казали, чого ви так нас не любите. Я не відповідала. Уперше за всю свою творчість отримав премію співак Володимир Дантес. У нього статуетка за поп-артиста року. Та я не знаю, я взагалі думаю, що премія – це, взагалі все в житті суб'єктивно. І прикольно, коли ти попадаєш такий, не знаю, в хвилю суб'єктивності інших людей. І прокоментував нам, чи не шкодує про те, що виклав у своїй соцмережі допис, що йому несподівано відмовили у різдвяній зйомці на одному з телеканалів, бо він критикував власника ЗМІ. Чи не пошкодували ви про те, що написали про це? Я ніколи ні про що не шкодую. Ми живемо в такий час, коли ні про що не можна шкодувати. Взагалі ні про що не треба думати, окрім допомоги ЗСУ. Не боїтеся, що вас не будуть кликати на проєкти? Мені пофіг, чесно. Спецвідзнаку отримала співачка Джамала за свій альбом «Куірім», у якому пісні кримсько-татарського народу. Цей альбом посів 6-те місце у світовому чарті Європи. Я щаслива, тому що, звичайно, мені б хотілося, щоб ми зараз, як ніколи, знали свою історію. Чому? Бо коли ми знаємо свою історію, ми точно стоїмо на землі. Ми можемо відбити будь-яку пропаганду. Щоб її розбити, ці міфи, ми маємо знати про себе, ми маємо знати про кожен народ, який є частиною України. А за те, що Джамала гучно на весь світ говорить про Україну і про злочини, які вчиняє РФ з українцями зараз, співачку нещодавно заочно заарештували в Росії. Чи загрожує це вам, коли ви виїжджаєте за кордон? Після цієї новини я ще не придумала виїжджати з Києва. Ну, буде для мене репетиція. Чи ви сконсультувалися з кимось з МВС? Що з цим робити, насправді ніхто не знає. Просто треба якось перевіряти вже по ситуації. Зовсім не очікувала отримати премію цього року співачка Кола. Для неї цей захід особливий, адже минулого року вона отримала аж 2 статуетки, будучи супер новою у шоу-бізнесі. Я вражена, чесно. І поділилася з нами, чому приховувала від преси, що влітку вийшла заміж. На правій руці побачила руку. Просто прокоментуйте. Це моя особиста людина, ця не шоу-бізнесу. Я його дуже кохаю, і я не хотіла, щоб йому було якось неприємно. Ми були у вас тут на концерті, один загадковий чоловік дарував вам ті троянди. Це він? Так, це він. Він подарував дуже багато квітів, він їх розділив на декілька куб таких маленьких букетиків. Я просто...
просто після кожної пісні отримувала ці букетики, і я не могла зрозуміти, що це таке. Говорили про стосунки зі співачкою Лідою Лі. Вона нам прокоментувала чутки про те, що у неї з телеведучим, а нині військовим Даніелем Салемом, роман. Ми неймовірно круто з нею спілкуємось. Чутки – це завжди цікаво. Тобто роману немає? Ні. Спростувала здогадки продюсерка Ірина Горова про те, що її син публічно ігнорував свого батька Потапа на одному з інтерв'ю, де представився сином лише Горової. Він не проігнорував, він жодного не мав ніякого посилу там скрити, що він син Потапа, він дуже його любить, поважає. Я вважаю, що це придумана якась супер-супер якась новина. Навпаки, вони дуже спілкуються, підтримують один одного, і на новорічні свята він буде з батьком. Новий рік будуть зустрічати в Києві чи за кордоном? Ні, не в Києві. А от колишня підопічна Потапа, співачка Мішель Андраде, не спілкується зі своїм екс-продюсером. Ти до повномасштабного вторгнення ти працювала з Потапом. Зараз на нього лється гора величезна хейту. Чи підтримуєш ти його якось? Чи пишеш якісь смс, якось комунікуєш з ним? Ми до того, як почалося повномасштабне вторгнення, перестали з Потапом спілкуватися взагалі. Тому що час прийшов. Час прийшов, інколи буває таке, що ти продовжуєш спілкування з друзями, інколи буває, що ти розумієш, що ні, не потрібно більше. Ось так, у кожної людини є моменти, коли вона помиляється. І не знаю, мені здається, що він ось такий період зараз і переживає. Отримали відзнаку від Мегого артисти у 14 номінаціях. Переможців цього року визначали за результатами голосування експертного журі – 50%. Та глядачів теж. 50%. На заході попіклувалися про всіх. Навіть перекладали зі сцени жестовою мовою для гостей з порушенням слуху.